По-перше, дуже дякую за оцінку нашої праці, те, що ми зробили. По-друге, футбол – це командна гра, це хлопці, це мої футболісти, сьогодні вони все зробили для перемоги, це вони грали, і треба їм всім подякувати. Я думаю, що зараз на нашій батьківщині всі люди, Збройні сили України наші, наші хлопці і в окопах, і в казармах, в госпіталях, всі наші вболівальники, хлопці, дякують, хлопають. Так що ми задоволені. Це перемога хлопців, по-перше. Тільки хлопці. Це все зробили вони.